Коли ми почули історії про те, що тут відбувається, ми почули історії переселенців від наших друзів, які тут, ми почали думати, що можемо зробити, аби допомогти. Ми не військові, ми не торговці зброєю, ми спортсмени. Я граю в сокер, Тайлер – реслер. І ми вирішили зробити проєкт, ми хотіли зробити щось дуже важке, аби це хоч якось нагадувало те, через що проходите ви.